Михайло Кривий з Хмельницького виконує ката з палицею. Цей комплекс справ 10-річний спортсмен демонстрував перед суддівською колегією чемпіонату України і удостоївся за техніку срібної медалі. Та свою першу золоту нагороду національних змагань боєць здобув у двобої за правилами легкого контакту. Для мене було це дуже важливо, тому що це був перший раз і я хотів дуже стати чемпіоном України з рукопашного бою. 39 спортсменів Хмельниччини, які виступали кожен в кількох версіях рукопашу, здобули 40 медалей. Це 10 золотих, 15 срібних і стільки ж бронзових. Результати просто бомбезні, ми дуже задоволені. Це реально результат, можливо, найкращий за декілька останніх років, які ми змогли виконати. Троє бійців здобули по 3 чи 4 нагороди. Філчук Дмитро, він зайняв перше місце, 2 перших, 1 друге, 1 третє. Це найкращий результат в Україні. Далі Яворський Володимир, він взяв 1 перше і 3 третіх місця. І по дівчат це Василевич Єлизавета, вона взяла у нас 2 перших і 1 друге місце. Грицак Анна, вона взагалі молодець, серед усіх дівчат по першому туру вона змогла взяти 3 місце. Четверо спортсменів Хмельниччини на чемпіонаті України виконали нормативи кандидатів майстри спорту. Серед них 16-річна хмельничанка Дарія Голота. Я перейшла в нову категорію в 16-17 років, і це надзвичайно тяжко, бо там дівчата були старші мене, і вага теж в нову категорію перейшла. І було дуже складно, адже вони старші і майстерність їхня вища. Перед чемпіонатом України збірна нашої області мала навчально-тренувальний збір на базі школи «Самсон Право» у Хмельницькому. Це була і загальна фізична підготовка, і спеціальна. І саме у цьому залі спортсмени відточували техніку рукопашу. Упродовж 8 днів бійці готувалися в посиленому режимі, каже інструктор Вероніка Осідлевич, яка тренувала юніорів за версією «Легкий контакт». Щодень спортсмени мали 2 тренування по 3 години. Важкі, дуже важкі. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.